Всесвітня організація охорони здоров'я відряджає до Китаю міжнародних експертів. Пекін дав згоду. Фахівці розроблятимуть план глобального реагування на спалах смертельної хвороби. Тим часом недуга шириться світом. Кількість підтверджених випадків сягнула вже понад 6 тисяч. 132 людей померли. За межами Китаю підтверджено 50 випадків коронавірусу. В Австралії, Німеччині, В'єтнамі, Канаді, Малайзії, Сінгапурі, США, Таїланді, Франції, Південній Кореї і Японії. Про перших заражених заявили на Шрі-Ланці і на Камбоджі. Держави масово скорочують контакти з Китаєм, призупиняють авіасполучення. Тим часом науковці працюють над розробкою тестів діагностування. Обіцяють, що впораються вже за кілька тижнів. Зараз усі результати діагностичних перевірок відправляють до лабораторій. Їх координують місцеві органи охорони здоров'я. Потім усе надходить до центру контролю захворювань. Тож клінічних випробовувань ми не проводимо, бо їх здійснять там. Але ми маємо бути наполготові, якщо поширення недуги пришвидшиться. Ми зможемо виявляти його у носіїв і запобігти новим зараженням.